Водночас дитинство майбутньої телезірки зовсім не схоже на її позитивні шоу. Доля її не надто тішила, але попри це вона вміє посміятися з себе. Детальніше про неперевершену опру розкаже Катерина Рудешко у рубриці «Історія успіху». Я Опра Вінфрі, ласкаво просимо на перше Опра Вінфрі шоу. 30 років тому так почався перший ефір-шоу, яке стало легендою телебачення. 33 нагороди, зокрема і Оскар, кількадесят рекордів, серед яких головний – найрейтинговіше шоу в історії американського телебачення. Програма перетворилася на культову, а його ведучий судилося стати близьким другом мільйонів глядачів і першою темношкірою жінкою-мільярдеркою в історії. Втім, далекого 86-го мало хто вірив в успіх Опри. Коли ми намагались запросити знаменитостей, вони казали – шоу Опри? Що це? І ми вийшли в ефір із темою «Як вийти заміж за чоловіка своєї мрії». Неймовірні історії звичайних людей – ось що зробило шоу «Опри» таким успішним. До появи свого проєкту вона вела програму новин на місцевому телебаченні у Чикаго. Розплакалась, коли читала сумне повідомлення. Як покарання, Уінфрі перевели в ранкову програму. І вже за 2 роки шоу з останньої сходинки рейтингу перескочило у топ, а ім'я ведучої стало світовим брендом. Про таку долю для доньки навіть не мріяли батьки. Ба більше, майбутня телезірка була незапланованою і небажаною дитиною. В 9 років її домагалися дядько та двоюрідні брати, а в 14 Опра завагітніла і народила хлопчика, який помер незабаром після народження. Шоу «Опри» транслювали в 149 країнах. За 25 років вийшло майже 5 тисяч епізодів. На її знаменитому дивані сиділи сотні селебрітіс. Тут прозвучали десятки зізнань. Будь-яку незручну ситуацію Опра майстерно перетворювала на жарт. Вміння сміятися із себе – те, чим вона підкорила глядачів. Катерина Рудешко, «Факти ICTV».